Давай. Сейчас. Хорош. Такая кукуруза. Ой, не колбячка. Чего ли уйти нельзя кукурузу есть-то? Нельзя кукурузу есть-то, текай. Нельзя. Кукурузу есть-то нельзя. Ты понимаешь, сочине? А, покусаться хочешь? Да я думала, Ольга, собаке говорю. Малёк. Спасибо, да, высший пилотаж. Чоли, нельзя. А семочку туди вже завтра? Чи мені їхати надо? Я не знаю, сьогодні. Як хочете. Ну, вона казала, що треба їхати. Ладно, розберуся з цим, я їй тоді подзвоню, хорошо? Да. Добре. Спасибо і вам. А ти бачив кукурузу свою? Ну, була красніша. Це якась біліша. Чим вона лучша? Щоб така красніша була, в неї мучки більше. Да? Ну все, поїхав. Спасибо їм за зерно. Зараз, фу, яка солярка вонюча. Чи що це воно таке? Була той год хороша зубата, а поза якийсь год було багато битої. Ну, як говориться, то і добре. Добре, що я взяла її багато. Добре, що я... То реп'яшки є, це всі задатки, вони це є. Я не знаю, чи на той год буде це зерно, якщо в них не буде цих, як, хімікатів, щоб кропити. Чекай! Оце зараз почнуть мені їсти зерно. А! Ну все, будемо... Ну, дождя, кажуть, що наче як не буде. Пасмурно. Так. Вже не буде. Нема. Не буде? Нема дощ. Ну все, треба дзвонити бабі своєї. Хай приходить, допомагає переносити. Як ж мені перейти, закрити ворота, щоб в галоші не набрати? Ой. Ось отак.
по бордюрчику. О! Ай-яй-яй! Вот так иду. Сетка между ногами, штаны порву. Ой. Сегодня, ребята, шоу уже 4 ноября 2022 года. Привезли вот таке зерно. Ви самі бачили, я вже вам навіть і показала, як заїхала машина і вигрузила нам зерно. По кукурузі, що я хочу вам сказати. Ну, ми не знаємо, як вона росла, ми не знаємо, що це за сорта. От, говорить по неї, нічого предполагати, що така. Може це гібрид, може це сортова така, що низенька кукурузка і качанчики. Ну, прошлий год була... Вот така зубата, прям така більша зубата. І якщо я її перебиваю на измельчителі, на ДКУ, на зернодробілки, то виходить, що мучки багато. Мучки багато. А пшеничка, як пролітає, то є там і, ну, пшеничка більш цільненька такі. Половинки, четвертинки. Чолі, а нельзя їсти кукурузу? От. Так що, як я ділю корм, він такий виходить, чуть і з мучкою, чуть і без мучки. Ну, це, знаєте, проводить на лабораторні ісследування по злаковим, які лучше, які хуже, і впливає це на якісь там яйценосність, на якусь там масу мишц. От. Ну, ми ж вирощуємо, ребята, теж примітивно, як би казати, птицю, да? Вона у нас і ходить везде, і як везде, ну, свободний вигул, вольєр, тобто у нас не якісь там птицефабрика або птицекомбінат. Чолі, не можна їсти кукурузу, тебе пупчик буде боліти. Ти розумієш це? Що буде боліти пупчик. Не можна! Технолог? Давай того технолога в вольєр загнажини. Технолог. Оля каже, це технолог бере на пробу качество. Оце Ольга. Це моя Ольга так і сказала. Технолог бере на пробу на качество кукурузу. Ну я пупчик не буде боліти, то буде хорошо. Давай того технолога заганяй туди в загон. Устюками, так? Це не устюки, це репішки оці. Я думаю, мало взяти, нам лише взяти. Скільки? 3? Треба було мало взяти. Треба було більше взяти. Щось, як глянула на це зерно і думаю, мало, треба було більше взяти. Вона ж тяжка. Треба було ще взяти. Так. Взяти. Ладно. Дзвоним помічникам. Будемо це все заносити в хранилище. Ну, а завтра предстоїть нам ще отримати семена подсолнуха. Ще предстоїть отримати семена подсолнуха. По ціні ціни залишились з предыдущого року. По сімочки не знаю, завтра скажу. По кукурузі, по пшениці, по ячменю ціни залишились прошлого року. Вот так, ребята. Цены на злакові, на зернові остались предыдущі, то есть, з прошлого года, а цени на яйцо виросли в 3 рази. Якщо считать з мая місяця, то на 8 раз. Якщо считать по предыдущому году, то цени на яйцо піднялися в 3 рази. Да, якщо яйцо було 25, а зараз воно 85, даже більше, ніж в 3 рази. По м'ясу, так як говорить експерт, що це не я експерт, експерти в Україні говорять, що м'ясо буде курине дорожати. От бачите, з чим це вийшло зв'язано. Не корови, не свині, не кроліки, не нутрії, не утки, не гуси, а от кури, на що було підсаджені, людей підсадили. Ти навіть, Олечка, можеш оцю фанерку забрати і завернути ту клейонку. Да, воно... Геть забрати. Да, геть забрати. О.
И вот эту клеенку завернуть, чтобы собаки не прыгали, и до ворота закрывать. Вот, и что хотела сказать? Людей підсадили на рішаємий, як би казати, вопрос, да? На що його вирощують, прийшов, кожен раз кусочок взяв наші ряби, що там, бедрышки, шмобришки, грудинки, які вони... печеночки, крилишки, да і все. І люди вже нічого не знають, крім як оцей курятини. Я знаю, що пшениця тяжеліє. Що кукуруза, навіть її наче як менше за пшеницю, за ячмінь. Та наш взяла. А я пшениці більше брала, я забула. Я ж дивлюся на кукурузу і думаю, щось мені непонятна ця горка, а я ж то брала пшениці більше. Ну, така, звісно. Той год, я все помню. Той год, то, звісно, позапрошлий год була паршивіша бита, була багато. Прошлий год взагалі шикарна. В цьому году, 2022, шикарна, які? Ячмінь взагалі, таких, що ми ячмінів не получали. І кукуру, пшеничка в цьому году теж хороша. В цьому году пшениця і ячмінь хороша. От, крупа, зерно. Кукурузка, ну така. У мене таке якесь ощущення, що вона наче як прошлого году. Знаєте чого? А може на качані, що було в сентябрі дожді і почорніла вона. Може ж бути таке, от, як на качані, качан, де менший, били качан, і такі от бубочки, от вона як цвівша, як не свіжа, от, наче як в складу десь стояла. По запаху я її, звісно, не пойму, фу, вона воняє чимось, ой, чимось вона воняє. От, но попадаються отакі от зернышки. От бачите, дивіться, от попадаються такі зернышки, попадаються такі зернышки. Можете написати в коментарях, де в якій країні ви проживаєте. Моя локація – Ніколаївська область, Україна. От. Да, навіть в Ніколаївській області, в нашому регіоні можете отримати показателі різні, тому що одне поле, одному полю, другому полю – різниця. І сорт, який був висаджений, теж різниця. Ну, оце мені отаке зерно, як би казати, не подобається. Мені прийдеться його перебирати, передивлятися перед тим, які змільчать. А це вже дуже є недобре. Це вже не хороше от зерно, бачите? Якщо сипати, просто птиці, якщо сипати оце зерно, кукурузу цю, вона її не з'їсть. Курка з'їсть хороше, а оце вона не з'їсть, і воно останеться. Якщо мені робити комбікорм для перепілов, оце піде в ізмільчення. Бачите? Во-первых, вона вже повріджена, во-вторых, вона вже якась цвіла. Понять, чи вона прошлогодня, чи вона цього года, це, ну, я не знаю. І теж, якщо б вона була прошлого года, вони б мені її дали би раніше, не тягнули, дали би ще навіть в кінці сентября, октябрь десь дали. А так виходить, що дали аж в ноябрі. Значить, така сама кукуруза. Може, із-за сирості пішов отакий качан гнить. О. І навіть цієї кукурузи такої багато. Якщо вона буде храниться, зерно буде храниться в поміщенні, де є сирість, оце зараза буде до весни розносить плесінь, грибок. Знаєш, поміщення, де храниться зерно, повинно бути максимально сухим. Щоб не було, і вентилятор там повинен стояти. Вентилятор, він повинен гудіти без перестанку. Щоб... Ну от що ви зайшли? Не розговарюйте зі мною. Не розговарюйте. Ідіть пасіться, а я буду ворота закривати. Все, ребяточки, всім всього доброго. Во, мій кльон.
Він уже голий. Бачите? О, мені хтось дзвонить. Все, ребята, всім пока.